Годинник вибив 18:00 на календарі. Понеділок, 3 серпня, на Апостроф ТВ новини. І їх вам розповім я, Леся Вакулюк. Доброго вечора. Але спершу про все стисло. Столичний терорист уже в руках правоохоронців. Як відбувалася операція затримання чоловіка, який захопив банк у центрі Києва? Відсьогодні Україну через коронавірус поділили на зони, в яких діятимуть різні правила карантину. Яка реакція на відповідні обмеження на місцях? На екскурсію в музей у ластах із аквалангом. Такий з'явився у Греції. Що цікавого можна буде побачити у підводному музеї. Столичного терориста затримали. Співробітники СБУ зайшли у будівлю банку, видаючи себе за журналістів. І якраз коли зловмисник спілкувався зі ЗМІ, його й схопили. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактом теракт. Нагадаю, сьогодні о півдні до поліції зателефонувала працівниця банку і повідомила, зайшов невідомий, який сказав, що в рюкзаку у нього вибухівка. Мовляв, він вимагає викликати поліцію. Працівників установи евакуювали, у приміщенні залишилася лише керівник відділення. Пізніше з'ясувалося, що чоловік, який погрожував підірвати банк у Києві, є громадянином Узбекистану. Йому 32 роки. Завдяки спільній скоординованим діям всіх правоохоронних підрозділів, зокрема підрозділів Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України, вдалося успішно провести спецоперацію, яка була введена в дію. Це спецоперація Служби безпеки «Бумеранг». І без людських жертв, без насильства, без силового розвитку подій затримати зловмисника. І до новин із передової. Без втрат та без обстрілів із важкого озброєння минув перший тиждень всеосяжного перемир'я на Донбасі, повідомляють на сайті Ради національної безпеки і оборони. Там зазначають, поодинокі випадки порушення режиму тиші не мають системного характеру, на відміну від попередніх спроб перемир'я. Тоді українські позиції на Донбасі обстрілювали по 16-18 разів зі зброї, яка заборонена Мінськими угодами, а українські військові щотижня несли втрати. Секретар РНБО України Олексій Данілов сподівається, досягнутих домовленостей дотримуватимуться і надалі. А тим часом поточної доби зафіксовано один обстріл. Бойовики поливали вогнем зі станкового протитанкового гранатомета. У Міноборони України наголошують, обстріл був провокативним, тому українські воїни вогонь у відповідь не відкривали. Від початку поточної доби станом на 12 сьогодні, 3 серпня, в районі відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації на сході України наші воїни зафіксували один факт порушення режиму тиші з боку російсько-окупаційних військ. Сталося це о 6:18 ранку в районі населеного пункту Південне, де противник здійснив один провокаційний постріл. Карантин по-новому у дії. Відсьогодні Україна поділена на зелену, червону, помаранчеву і жовту зони, залежно від того, скільки хворих у тому чи іншому регіоні і як там із рівнем захворюваності на коронавірус. Отже, для населених пунктів і районів із зеленої зони діятимуть правила карантину, які загалом встановлені по країні. У червоній зоні вводяться додаткові обмеження – це заборона громадського транспорту, відвідування шкіл та торгово-розважальних центрів. У помаранчевій будуть діяти обмеження для закладів харчування, готелів, тренажерних залів і масових заходів. У жовтій заборонено відвідувати місця скупчення людей похилого віку. Карантинні зони комісія переглядатиме що 5 днів, а мерів міст, які відмовляться вводити обмеження, притягнуть до відповідальності. Тим часом мер Тернополя, який потрапив у червону зону, каже, що влада міста буде допомагати підприємцям оскаржувати штрафи за порушення карантину. Заяви від бізнесу прийматимуть у міській раді. Нам з цієї хвороби придеться жити, на жаль, ще не один місяць. І треба всім дотриматися елементарних правил гігієни і безпеки. Але це не означає, що треба закрити людей вдома. Тому що ми вже довший час на карантині, економіка на колінах, бізнес, на жаль, закривається, надходження втрачає місто, надходження, люди втрачають свої заробітки, і ми не можемо так довго існувати. Ситуація тяжка по всій країні. Треба сьогодні всім, і на рівні уряду, і на рівні мерів, об'єднуватися і спільними заходами планувати цю ситуацію, виходити, як захищати людей і як допомагати відроджуватися бізнесу і економіці. Тим часом дістатися Тернополя і Луцька, які потрапили в червону і помаранчеву зони, від сьогодні залізницею майже неможливо. Низку потягів за цими напрямками через посилення карантинних обмежень скасувала «Укрзалізниця», таке повідомляє її прес-служба. На сайті перевізника опублікували перелік поїздів, на які розповсюджуються обмеження.
Зупинку на вказаних станціях відновлять лише тоді, як регіональна комісія дозволить послабити карантин. Пасажирам, які купили квитки на скасовані потяги, кошти обіцяють повернути у повному обсязі. Пограбування на мільйон. На Волині двоє невідомих напали на чоловіка. Вони порснули йому обличчя сльозогінним газом, кілька разів ударили і вихопили сумку з грошима. Опісля сіли у машину з іноземними номерами і зникли. Їхню автівку знайшли за 2 години на трасі Київ-Чоп. У машині було троє, усіх затримали, а недалеко натрапили і на сумку, яку вони викинули, щоб позбутися. У ній був майже мільйон гривень. Після зупинки транспортного засобу, під час перевірки вказаних осіб, один із них намагався залишити транспортний засіб, втекти. І була спроба залишити або викинути в кущі предмет. Безпосередньо патрульні завадили це зробити. І після прибуття слідчо-оперативної групи, оглянувши даний пакунок, було з'ясовано, що в цьому пакунку знаходилися викрадені, ймовірно, гроші. Перекрили канал постачання наркотиків. Національна поліція затримала банду наркозбувачів, чоловіки продавали наркотики у Києві, які їм постачали з Миколаївської та Херсонської областей. Щоб виявити канал постачання, правоохоронцям довелося 5 разів купити товар. 6 чоловікам вже обрали запобіжний захід, тримання під вартою та домашній арешт. В ході проведення санкціонованих обшуків на території міста Києва ми виявили та вилучили велику партію наркотиків, 30 тисяч доларів США та транспортні засоби, на яких збувачі здійснювали свою злочинну діяльність. Після чого ми провели ряд обшуків на території Миколаївської та Херсонської областей, де виявили приміщення, обладнані для вирощування канабісу. Вдиралися до будинку і вимагали гроші. На Дніпропетровщині затримали банду, яка нападала на фермерів. До кожного злочину її учасники ретельно готувалися, але одного разу щось пішло не так. Як упіймали кривдників, дивіться далі. Я одразу вниз, на перший етаж, смотрю силуети трьох чоловік. Я услышав, що він на лестнице. Поднимаюся швидко на другий етаж. Я выскочил в одних носках и побежал в сторону, ну, вниз туда по улице. На цих кадрах фермер із міста Синельникове, що на Дніпропетровщині, розповідає, як йому дивом вдалося врятуватися від нападу на його будинок. А все тому, що про зловмисників поліція знала заздалегідь. В ході процесуальних заходів було встановлено, що зловмисники готуються до чергового нападу на помешкання фермера. Нападників узяли на гарячому. Стоп! Хто на лісі? Ви вже є ще? Поясніть місце, чого ви тут знаходитесь. Вон, Кричотка внятна. А де ж? Ну, сказали, напугай. Напугайся, Влад? Да. Хто сказав? Я не знаю. Проте його спільники виявилися більш говіркими. Кажуть, прийшли по гроші. Сказали, що денежки є. Вроді знаходитесь. Що вона грабляє? Їх троє. Усі вони вже мали проблеми з законом. До будинку чоловіки проникли через вікно. 3 сліди віджиму з боку кріплення, мають пошкодження. Жертву обирали не випадково. Перед кожним злочином ретельно готувалися, спостерігали за будинком жертви та обстежили територію на наявність камер відеоспостереження. Собак також ретельно приховували шляхи потрапляння до будинку та шляхи відходу. Буквально ось позавчора собак потравили, кинули отраву. 4 у мене було собаки. Із будинку потерпілого чоловіки вже виходили через двері, але у кайданках. Кожного учасника при собі була зброя, яка нами була вилучена. В автомобілі, на якому приїхали затримані, вилучили пакунки з речовиною, яку, ймовірно, останні використовували для отруєння собак потерпілого. Наразі усі троє під вартою. Їм загрожує до 15 років в'язниці та конфіскація майна. Юлія Гунько для «Апостроф ТВ». Патрульного, який під час переслідування поранив чоловіка, судитимуть у Харкові. Йому інкримінують перевищення службових повноважень. Про це повідомили у прокуратурі області. Інцидент стався в лютому цього року. Тоді до правоохоронців надійшов виклик, що троє п'яних чоловіків збираються їхати на автомобілі. Патрульні намагалися їх зупинити, але водій автівки не реагував на їхні прохання, тож, щоб зупинити машину, поліцейський почав стріляти. Автівка зникла з місця події. Через деякий час з'ясувалося, що патрульний поранив її пасажира. Поліцейського затримали і відсторонили. Тепер йому загрожує до 10 років за ґратами.
Встановити відеокамери у потягах, а провідникам видати газові балончики. У Міністерстві внутрішніх справ закликають «Укрзалізницю» посилити заходи безпеки у поїздах. Таке в ефірі одного з телеканалів заявив заступник Авакова Антон Геращенко. Наголосив, що зробити це потрібно терміново, аби українці почували себе безпечно у дорозі. У МВС також додали, що готові в цьому допомогти «Укрзалізниці». По-перше, хочу сказати, що «Укрзалізниця» повинна обладнати всі вагони, які їздять по Україні, перевозять пасажирів, відеокамерами. Це обов'язково. Зараз такі камери стоять далеко не в усіх вагонах. Друге питання. Я вважаю, що потрібно, щоб кожен провідник мав при собі, наприклад, газовий балончик. Для того, щоб зреагувати, якщо є якісь напади п'яних людей або людей під дією наркотиків. Ймовірно, така реакція Геращенка пов'язана з випадком, який трапився напередодні у потязі Маріуполь-Київ. Невідомий серед ночі намагався зґвалтувати жінку. Він бив її і домагався. І все це відбувалося в присутності її 8-річного сина. Деталі нічного нападу та фото свого побитого обличчя жінка опублікувала у соцмережі. Її кривдника затримали вже у Києві. Ним виявився 45-річний уродженець Запоріжжя, який уже мав проблеми з законом і був тричі судимий. Нині триває слідство. Хто підніме танкер «Дельфі», який затонув в Одесі? Конкурс оголосили в Україні. Про таке розповів міністр інфраструктури Владислав Криклій. Він уточнив, попередні спроби знайти підрядника, якого мав найняти судновласник, були невдалими. Головна причина – недостатня матеріально-технічна база. Раніше у п'ятницю адміністрація морських портів анонсувала прозору закупівлю послуг із підйому танкера «Дельфі». Серед вимог до підрядників мати досвід виконання подібних операцій, підтверджений документами та відповідне обладнання. Крім того, учасники обов'язково мають надати план виконання робіт. Нагадаю, судно перекинулося через шторм в Одесі торік у листопаді. Власник танкера до квітня цього року мав право його забрати, однак цього не зробив. А от у Греції в затонулому судні облаштували музей. Розташований він в Егейському морі на глибині 25 метрів поблизу нежилого острова Перестера. І відкривали його з усіма необхідними почестями, тобто з перерізанням стрічки. Щоправда, всі були в ластах і з аквалангами. Власне, вони знадобляться для того, щоб музей відвідати, адже він просто на місці затонулого ще 425 років до нашої ери тому античного корабля, який перевозив вино. Майже всі амфори, а їх більше 3000, залишилися неушкодженими. Щоб пінгвіни не нудьгували, їм у зоопарку британського міста Ньюквей вигадали розвагу – подарувати генератор мильних бульбашок. І з таким проханням звернулися працівники звіринця. Благодійники його виконали усе, аби пінгвіни не сумували без відвідувачів і більше рухалися. Тепер їх кілька разів на день вмикають апарат, і вони з захватом ловлять бульбашки крилами та дзьобом.